Старший брат Артема Дмитро Поліжак розповідає, що нещасний випадок стався в ніч на понеділок 23 жовтня. За його словами, Артем був у відрядженні на Донбасі кілька днів. Повернувся у Харків, потім мав коротку розмову з волонтерами, після чого з нез'ясованих досі причин випав з вікна. Від удару одразу знепритомнів. Сусіди лише зранку побачили Артема, викликали всі необхідні служби, чоловіка відвезли в лікарню невідкладної допомоги. Брат не заперечує той факт, що у Артема лікарі зафіксували сліди алкогольного сп'яніння, але він стверджує, його родич не зловживає алкоголем, і це, на його думку, не могло стати причиною падіння. З киянами їздив на кілька днів в АТО виступати в черговий раз. Кілька днів там виступав, наш переїзди, Щастя, Станиця Луганська. Потім заїхав до батьків і звідсіля вже додому. Ну, я не знаю, може втомлений, може присів на підвіконня покурити, і там, чи заснув, чи підслизнувся, просто впав. Бо це сталося явно десь серед ночі. Чи був він в алкогольному сп'янінні чи ні? Скажіть. Ну, алкогольне сп'яніння, як? Да, зафіксовано алкогольне сп'яніння, але алкогольне сп'яніння – це людина випила келих пива. І, звісно, врачі скажуть, що алкогольне сп'яніння. Але як такого його не було, бо, я ж кажу, з ним розмовляли буквально, може, за кілька минут до того, як це сталося. І розмовляв не аби хто, та і так він. Ну, не сказати, що настільки вже зловживає, щоб це стало причиною. Це, я думаю, просто нещасний побутовий випадок, який стався, на жаль. Зараз родина та друзі чергують в палаті потерпілого. Сам Артем про падіння нічого не пам'ятає, здебільшого спить. Артем, так, да, був у відділенні, у першому відділенні. Ну, не притям, він зараз майже весь час спить, але, ну, мабуть, стабілізується стан його. Він не встає, звичайно, не потроху рухається лежачи, відповідає на запитання, але майже весь час спить. А це тільки поїв перший раз, так водички попив. Ну, врачі зараз стараються, молодці, тобто зроблено МРТ, біохімію взяли кров, зробили пункцію по стану, ну, мабуть, як середньої важкості. Лікарі прогнозів щодо стану здоров'я відомого поета на камеру не роблять, але припускають, що навряд чи Артем Поліжака проведе багато часу на лікуванні. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.